вітаю. Я в ефірі, так? Так. Це Луганщина. Ви знаєте, пане Яременко, ви зараз сказали, що у нас наші партнери можуть вважати агресорами. Тобто ми, являючи жертвою агресії, я не говорив, що нас на вважатимуть своїй агресорами. власній території. А до кого ми маємо бути агресивними? До агресора? Ви взагалі що кажете? Але я про дипломатію. Ви кажете, ви дипломат. Слушайте, під лічиною дипломатів завжди всякі інтригани, всякі шпіони приховуються. А ви Точно, не можете навіть домовитися, щоб про це не знав весь світ, про задоволення своїх власних фізіологічних потреб. Який ви дипломат? Так що ви кажете? Яка агресія? Ми скинули ядерну зброю. Після цього взагалі ні в кого в світі до нас не має бути питань. Тому розповідати, що нас вдруг будуть вважати агресорами на нашій власній території по відношенню до агресора, і це ви дипломат? Ну, от з такою агресивністю я зіштовхуюся останній місяць, абсолютно, як на мене, невиправданою, незаслуженою. А я не говорив, що нас вважатимуть агресором. Я сказав, що відмова одностороння від мінських домовленостей буде сприйнята нашими партнерами у світі як крок на ескалацію, як агресивний зовнішньополітичний крок України. Тобто такого агресивного кроку ми на сьогодні, на зараз не можемо. Поясніть, як дипломат. Дивіться, світ не хоче загострення. Категорично не хоче. Я хочу загострення, правильно. Факт І світ вважає, якщо ми дивіться, ви ж щойно сказали, що Росія категорично наполягає, що Мінськ чіпати не може. Тому якщо ми його відкинемо, не те, що змінимо, а відкинемо. Да? Тобто світ вважає, що це Росію спровокує на різку, агресивну відповідь. Загострення конфлікту в подальшому. В який спосіб? Ну, їх є багато.